На Соборній площі відбулося відкриття міської ялинки. За гроші громадського бюджету в Миколаєві відкрили дитячий майданчик. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Доброго ранку! На Соборній площі з нагоди Дня Святого Миколая відкрили міську ялинку та новорічний ярмарок. Події поєднали з концертом. 18.00. Дорослі та діти прийшли на Соборну площу, аби долучитися до відкриття ялинки. Площу прикрасили ілюмінацією. Тут запрацював святковий ярмарок, де містяни можуть придбати їжу та гарячі напої. Засяяли вогні на ялинці. Один, два, три, в каску, двері, відчини! Для містян влаштували концерт. Почали працювати зимова гірка, де бажаючі можуть з'їхати по спеціальному схилу на надувній плюшці, та льодовий каток. Моє перше відкриття ялинки, і вона мені дуже подобається. Я зустрілася зі своїми друзями, і це було неймовірно. Дуже багато людей, дуже все круто, все так ярко, все так празднично, по-новорічному. Новогодні настрій є, однозначно. Мені дуже подобається концерт, дуже сподобався. Ярмарка дуже класна теж, тому що багато людей. Всі можуть щось купити собі. Перший раз попадаю на таке, ну дуже класно. Також запланували відкриття і дитячого простору, але на іншій локації. 23-го відкриваємо дитяче, казковий простір на Каштановому сквері, де кожного дня будуть заходи для дітей в день та до дорослих ввечері. І тому до 14 січня наступаючого року святкуємо наші різдвяні і новорічні свята. Ярмарок на Соборній площі працюватиме до 19 січня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївського парку пам'ятки юних героїв відкрив дитячий ігровий майданчик «Котигорошко». Об'єкт встановили завдяки проєкту «Громадський бюджет міста Миколаєва-2017». Локація для занять спортом займає 755 квадратних метрів. Стрітбол, кросфіт, воркаут. На щойно відкритому майданчику можна займатися цими видами спорту. Автор проєкту «Котигорошко» Денис Барашковський розповідає, у процесі опрацювання проєкту радився з місцевими мешканцями, намагався задовольнити потреби дітей різного віку. Ми прийняли рішення розділити на кілька секцій. Там є дитяча локація і є кілька секцій спортивних. Саме от зліва від нас, справа від вас – це є стрітбольна площадка для занять активним видом спорту, таким як баскетбол. І трошечки далі там є локація для кросфіту і воркауту, де кілька спортивних тренажерів будуть давати можливість людям займатися будь-якими вправами і професійно, і, як би мовити, для підтримки здоров'я. Будівельні роботи та обладнання коштували 796 тисяч гривень. Загальна площа майданчика – 936 квадратних метрів. З них 755 займають спортивні об'єкти. Роботи розпочали 4 жовтня 2018 року. Керівник підряду організації Олексій Юхно каже, не обійшлося без затримок, але труднощі вже позаду. Роботи майже завершено. Були декілька моментів, які тормозили роботу. Це поставка спортивного обладнання на площадку і документальна бюрократична волокита. А так, в принципі, ми задоволені. Я думаю, що жителі Миколаєва теж будуть задоволені. Денис Барашковський говорить, строки залежали від голосування миколаївських депутатів. Проєкт 17-го, але проголосували за гроші
тільки. І саме голосування відбувалося в февралі початку 18-го. Тобто це перший рік бюджету. Гроші були розподілені лише влітку. Конструкції майданчику охоронятимуться. Буде камери відеоспостереження, які будуть підключені до системи «Безпечне місто Миколаїв», для того, щоб не допустити актів вандалізму, та щоб можна було просто дивитися, хто є на площадці, чи можна прийти, чи є місця, як то кажуть, бо вона може бути дуже популярною. Марії Крамаренко 10 років. Школярка любить спорт, надає перевагу заняттям на турніку. Говорить, тепер у вільний час варіантів для дозвілля буде більше. Я дуже рада, що відкрився майданчик, тому що коли майданчиків більше у нашому місті Миколаєві, це місто стає веселішим, тому що більше дітей. Майданчик готовий не на 100%. Гумову поверхню для занять кросфітом не поклеїли через мінусову температуру. Як тільки повітря прогріється до плюсових позначок, підрядник роботи завершить. Запланований термін – 22-23 грудня. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше. Гарного вам дня!